Один із напрямків, де російські угруповання військ атакують, це Харківщина. За даними Генштабу, окупанти тиснуть в районі Куп'янська та Лимана. І більше про оперативну ситуацію на цьому напрямку буду говорити з Іваном Шевцовим, начальником прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Я вас вітаю, пане Іване, слава Україні! Героям слава! І почну з інформації, яку ми отримали від ваших побратимів з 3-ї штурмової. Напередодні заступник командира 3-ї штурмової бригади, що вела бої в Авдіївці, Максим Жорін, повідомив, що російське командування перекидає вцілілі свої підрозділи з Авдіївського напрямку на інші. Чи фіксуєте ви рух їхніх угруповань на Куп'янсько-Лиманському напрямку, який називається серед тих, які активно атакують росіяни? На Лиману-Куп'янському напрямку обстановка постійно напружена. Ворог постійно здійснює штурмові дії як поблизу населеного пункту Синьківка, це на Куп'янському напрямку, так і в районі населеного пункту Терни, Ямполівка, це на Лиманському напрямку. Але якогось суттєвого збільшення сил і засобів ворога на даній ділянці немає. Зараз напроти нас понад 40-тисячне військо, але цього недостатньо для того, щоб провести такі потужні наступальні дії, як ворог здійснював навколо Авдіївки. І все ж таки, от ще одне джерело про те, що Лиман і Куп'янськ – наступні цілі російських військ, напередодні заявив заступник начальника ГУР Міноборони України генерал-майор Вадим Скібіцький. Давайте спробуємо проаналізувати. Та інформація, якою ви володієте, нам допоможе. А що собою уявляють ці підрозділи? Яка в них спеціалізація і яке озброєння? Ну, це ціль не нова. Ворог вже довгий час намагається на Куп'янському напрямку вийти на рубіж лівого берега річки Оскіл, зайняти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Ми на даній ділянці перебуваємо вже понад півроку і постійно ворог намагається захопити дану ділянку, але нічого в нього не вдається, якими б силами і засобами він там не володів, жодного просування на даній ділянці в нього немає. Така сама ситуація і на Лиманському напрямку. Тому тих сил і засобів, які зараз у ворога є, а в нього і достатньо і особового складу, і достатньо і техніки, танки, БМП в нього є, але жодних просувань в нього зараз немає. Так як сили оборони достатньо довгий час мали для того, щоб підготуватись в інженерному відношенні, вибудувати ешелоновану систему оборони, і зараз ми знаходимося в позиційній активній обороні. А якщо проаналізувати попередні місяці, якщо ви кажете, що, в принципі, стабільна інтенсивність боїв, я правильно розумію, то от останні дні, чи змінюють вони свою тактику, що собою представляють бої і за рахунок чого вам вдається відбивати їхні атаки? Я б сказав, що останні навіть тиждень обстановка практично не змінюється. Це щоденно близько 10-15 штурмових дій. Більше їх на Лиманському напрямку, трошки менше на Куп'янському напрямку. Але постійно також здійснюються артобстріли. В середньому близько 800 артобстрілів позиції сил оборони та прикордонних населених пунктів. Також ворог активно використовує і безпілотні літальні апарати. Це і ударні FPV-дрони, і також свою авіацію. В середньому близько 10 авіаударів по прикордонним населеним пунктам ворог здійснює. Тобто поки що стабільна, напружена ситуація. Але якщо подивитися на карту Deep State, то це так виглядає, що вони намагаються зайти на Куп'янськ не напряму, а з флангів. Так, якщо говорити про Куп'янський напрямок, то кращий, найлегший і найшвидший шлях в Куп'янськ пролягає через Синьківку. Тому основні свої зусилля ворог зосередив саме на Синьківці. Але, як ви бачили вже неодноразово, усі спроби, усі намагання штурмувати населений пункт Синьківка у ворога провалюються. І там ворог несе досить великі втрати. Лише за протягом минулої доби ворог втратив 398 своїх військовослужбовців. Це як і вбитими, так і пораненими. І також багато одиниць техніки. 143 одиниці техніки. З них 12 броньованих машин і 97 безпілотних літальних апаратів.
Брак боєприпасів, от наскільки критичним він є нині на вашій ділянці, яким є співвідношення нашої артилерії і ворожої, уведення артилерійського вогню? Не можу сказати повністю за всі підрозділи, які перебувають на Лиманокуп'янському напрямку. Скажу лише за свою бригаду. В Сталевому кордоні у нас є своя артилерія. Наразі боєприпасів нам достатньо для того, щоб вести оборону. Якщо говорити про наступ, то дійсно боєприпасів хотілося б набагато більше. Але ще раз повторюсь, того запасу, який в нас є, нам достатньо для того, щоб тримати оборону і завдавати все ж таки потужних ударів по ворогу. І ще одне питання на завершення, тим більше, що ви представляєте прикордонну службу. УГУР оприлюднили напередодні інформацію, що вздовж кордону росіяни розмістили 48 пускових установок «Іскандер». А якою інформацією ви володієте? Чи на вашій ділянці теж такі установки були зафіксовані? Установки, ракетні установки «Іскандер», вони поблизу кордону не виставляють, так як їх бережуть. Ця установка дозволяє вести вогонь від 50 до 700 кілометрів, тому для збереження такої техніки ворог виставляє її подальше в тил, подалі від державного кордону, від лінії зіткнення і вже з тилових районів здійснює обстріли по території України. Безпосередньо біля державного кордону їх немає. Якби ми їх виявили, ми б вже їх знищили. Дякую вам за інформацію і за нашу розмову. Це був підполковник Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, штурмово.